Бияз кетенде Кырмызы арифлерінен саяси мабуслерге азатлық язысы 140 квадрат метр олған баннерны Киевнің Сема юзы қараманлары аллеясында ачтылар. Саяси мабуслерінің ақрабасы, сабық саяси мабуслер, ақ қорчалайжылар, Қырымдан вақтынже көчкенлер ве меджлис темсілжілері Украина пайтақтында топлашып, ишгалжілер тарафындан тұтылған мабуслер аққанда қатырлатты. Исмаил Рамазанов Русия апсханесі не олғанны яқшы біле. Ода рус құветшілері тарафындан азапларға чектірілген еді. Оны қырчымаларда мейданға чықарып, тізлеріне чөктіртелер. Бұл перформансның ады қырчымалар мені азатлықтан марум етмес. Російська Федерація намагається зламати спротив окупації, але стійкість наших побратимів, які зараз в неволі, не дасть їм такої можливості. І, можливо, силует Криму – це дійсно деокупація, повна деокупація Криму. Я впевнений, тільки повна деокупація Криму приведе до нашої перемоги. Обязательно придет тот день, когда Россия рухнет, Путина не станет, Украина воспрянет, Украина восстановит свои государственные границы, восстановит территориальную целостность. И два народа, которые на крови показали, что они братья, крымско-татарский и украинский народ, будут жить в одном едином государстве Украина, в котором будут гарантированы все права крымско-татарского народа. Ақ қорчалайжылар Украина хакимиетіне де өз талапларына сеслендірді. Олар яқын вақытта саяси мабуслер қорчаланмасы канун лейхасы қабыл етілмесіні чағырдылар. Ми знаємо, що Зеленський передав списки політв'язнів Байдену, але пройшло вже 3 місяці і нічого не відбулося. Ми вимагаємо прийняти тут закон, який захищає політв'язнів, який надає державні гарантії, підтримки їхнім родинам, тому що більшість політв'язнів – це кримські татари, в них є великі багатодітні родини. Ці діти фактично стали напівсиротами, бо їхні батьки сидять в тюрмах. Держава повинна надавати допомогу і закріпити це на рівні законодавства. Ерістеген бұйы кетенде өз телеклеріні қалдырып олды. Бірев мабуслерге сағлық телей, дегерлер, ешғалжылер яқын вақытта жазаланмасы телеклеріні яза. Я написав «Борітеся з вами, правда і Всевишній». Підтримка для всіх, незалежності від національностей, статті, за якою людей судять. Це люди, яких незаконно осудили за їх позицію, громадянську, політичну позицію, яка не сходиться з позиції окупантів. Я написав так само на підтримку хештег «Фрі Тимур Ібрагімов», громадянський журналіст, активіст Кримської солідарності, абсолютно в дикий спосіб засуджений на 17 років позбавлення волі. І це ще попереду апеляції не було, тут ми ще не знаємо взагалі, як буде далі відбуватись. Тобто людину тримають в СІЗО декілька років, потім дають такі жуткі терміни. І це не тільки про нього, це дуже багато. Там кожна історія кожного обранця – це страшний біль і страшна несправедливість. З Вадимом Сируком я давно знайома. Передаю вітання його мамі Наталки. З Еміром ми працювали разом у Гаспринської селищної ради. Я також хочу, щоб хлопці трималися. Олег Приходько, я дуже хочу, щоб він також тримався. Це літня людина, кому вже за 60. Він не має зору, але його ніхто не помилував. Він нічого поганого не робив, він тільки мав свої погляди. І за його погляди його засудили. Я знаю, як це робиться. Ми хочемо, щоб і світові правозахисні інституції, і наша влада докладала більше зусиль щодо тиску на Путіна для звільнення наших громадян.
І ми хочемо показати нашим громадянам в Криму, що ми про них пам'ятаємо. Бу плакат Краматорскта япылды. Унанда бір аптадан зеді ерлі волонтер ве мектеп талебелері тікті. Арифлерінің юксеклігі 3 метрны тешкіл ете. Киевден бу кетенні ишғал етілген Қырым сыңырына алып кетежеклер. Андан оны авакурелері бастасынен Қырым семасына учырмаға планлаштыралар. Владислав Стужук, Ислам Пинка, Заман. АТР. Украина ве Кремль мабуслерінен халқара бірдемлік. Киевдеки Қырым евінде Украин ве Қырым татар сияси мабуслерінің ақрабасы. Украинадеки Полония елшілігінден бақшышлар алды. Бұл смартфонлар, планшет, ноутбук ве дигер файдалы техника. Елкебелі электрон техниканы ишгалжілер тентув девамында алып кетедей мабус Владислав Исепенканың умыр арқадашы Катерина. Радио Свободаның штаттан тыш журналисты ишгал етілген Қырымда видеолар чықарайды. Барды ишгалжілер оны Тарас Шевченканың доған күнне бағышланған тедбір кечірілген сон тұтты. Оны селя сақламасы ве Украина стигбаратынен ішбірлік япқанында қабатлайлар. Наприклад, в ситуації з Владиславом, коли його затримали, з ним були різні засоби, якими користується журналіст під час відрядження. Тобто і телефони, і планшет, і навіть і відеореєстратор. Зараз ФСБівці кажуть, що його не було в машині. Схопили і забрали в нього все. І зараз рідні борються за його життя. Тому така і матеріальна підтримка родин полонених, вона також важлива. Ми, родичі політв'язнів, дуже боремось за долю наших рідних. Ми дуже багато пишемо листів в різні організації, ми виходимо на акції. Звичайно, дана допомога польської сторони дуже важлива для нас, бо не кожна сім'я має змогу собі купити оргтехніку, яка дуже нам необхідна для боротьби за наших рідних. Тому це все ми маємо надію пришвидшити якісь наші процеси, якісь наші перемовини з різними організаціями. Ноутбук, смартфон, видигер техниканы Меджлис юлбашчысы Рифат Чубаровнан ярдымынен ишгал етілген Қырымға юллайжақлар. Оларны бір қач сияси мабусынан қоранта салу болажақ. Оларнан телекеслігі үшін адларны ачықламайлар. Мені залишається ще раз сказати велике дякую від імені тих людей, які в Криму відчувають підтримку всіляку і особливо від наших найближчих друзів. Це все дістанеться до Криму. Дякую. Техниканы Полония елшісінің умыр арқадашы Моника Капа Цихоцка берді. Оның сөздеріне көре Полония Украинанен дайыма берабер ве Русия тажауызы құрбанларынен омыз-омызға тұрмаға hazırlar. Україна – to jest nasz najbliższy sąsiad. Україна є нашим найближчим сусідом. Ми партнери України, приятелі України, а друзі найкраще пізнаються в біді. A przyjaciół się poznaje w biedzie. W różny sposób mogą pomóc. Це допомога, аби вони почали нове життя після всього, що пережили, після повернення з неволі. Наша допомога має підтримувати тих, хто чекає на своїх близьких. Ми чули історії родичів тих, хто зараз перебуває за ґратами. Вони підтримують один одного і зможуть спілкуватися за допомогою цих комп'ютерів. Здається, що це лише речі, але вони допомагають зберегти дух тих, хто бореться. Підтримувати духа тих, którzy zmagają się z tą trudną historią. У них є кожного діти, щоб вони могли вчитися, це ноутбуки, будуть телефони, щоб вони могли комунікувати між собою з адвокатами. Це, можливо, так символічно, але для людей, які кожен день чекають своїх рідних, чоловіків, батьків, це є тепла така підтримка з боку польської сторони. Ишгал етілген Қырымда тұтылған ең азындан 115 Украина ватандашы сияси мабус оларақ танылмақта. Эксериеті Қырым татарлар. Ишгалжілерінің тарамалары нәтижесінде 197 бала вақтынжы баба Василигісіз қалмақта. Владислав Стужук, Эльдар Исматов, Заман. АТР.
Украина арбий душманнан патлайжы маддесінде патлады. Бірлешкен Құветлер операциясы штабында қайдеткенлеріне көре арбийнын алы тұрғындар. Кеченлері, рус işgalcilері 4 кере Украина арбилері позицияларына ұжым еткен. Талакиевка, Катериновка, Попасная, Крымская жеварында тұрған Украина арбилері позициялары чешет калибрлы гранатаве бою калибрлы құршынаты жетерті батларынен атешке тұтылған. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь та змусили ворога припинити обстріли. Від початку поточної доби з боку російсько-окупаційних військ порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Кечкен күндеваманда Украина қытасында 4000-ден зияда инсанда чин вирусы белгіленді. 188 кіші хасталық ағырлашмасы нәтижесінде вефат еткен. Карантиннан сары зонасында Киев шәрі ве 11 вилайет болынмақта. 10 вилайет олар арасында Винница, Волынь, Житомир, Запорожье, Киев, Николаев, Сумы, Хмельницкий, Черкасове, Чернигов вилайетлері қырмызы зонада қалмақта. Хасталарының ең чоқ сайысы Полтава вилайетінде қайдетілді. В Україні вже 5 тижнів поспіль фіксується тенденція до зменшення кількості зареєстрованих випадків COVID-19. Найбільша кількість випадків у нас була на тижні з 1 по 7 листопада – 152 263 випадки. За минулий тиждень було зареєстровано 61 210 випадків. Ці показники дозволяють нам вивести з червоного рівня епідемічної небезпеки ще 2 області – Вінницьку та Хмельницьку. Сағлық назерлігінің мәліматына көре Украинада бұйықлерінің %40 ашылануынан толы курсындан кечкен. Бөле шекілде Украина дүния сағлық тешкілятынан тепсиелеріне етішіп oldu. Сағлық назерлігі иммунитеті зайыф олғанларға вакцинаның 3-ші дозасы яптырылмасыны көзде тұта. Мова йде саме про додаткову дозу, а не бустерну. Додаткова доза – це доза, яка вводиться з метою досягнення кращого захисту в осіб, які за станом свого здоров'я, наприклад, імуноскомпрометовані особи, мають нижчу ефективність вакцин у порівнянні з ефективністю вакцин в загальній популяції. Işgal etilgen Kırımda 409 kişide Çin virusu kaydetilgen 27 insan hastalık ağırlaşması neticesinde vefat etken. Aradan 4 sene geçti. Я вже 4 роки не чув голосу мами, батька, сестер та брата. Не знаю, що з батьком, живий чи загинув. Ölümü diri mi onu da bilmiyorum. Bu İstanbul'da toplaşkan insanlar Uygurlar. Ular London'da karar çıkargan Mustaqil tribunalının kararını destekley. Mahkeme kararına göre Қытайнан musulman azgınlığı olgan Uygurlar soykırım, genotsidke uğratıla. Advokat Sir Jeffrey Nice yol başçılığında ekspertler gruppası toplangan delillerini öğrenip soykırım faktını kaydetti. Комуністична партія Китаю скоїла злочини проти людяності у вигляді переслідувань, ув'язнення та жорстокого позбавлення фізичної свободи. Є розумні підстави вважати, що злочини проти людяності, які там відбуваються, це примусова стерилізація, сексуальне насильство, тортури та насильницьке переміщення. Evvel keçirilgen taqiqat Sinzyan, Қытайның Uyghur Muxtar regionunda milyondan ziyade musulman sözde terbiye ve zenat lagerlerinde tutulganını kaydetті. Gerçekten ise bu türmelerdir. Сподіваюся, що весь світ стане на захист уйгурів. Не лише оголосять бойкот та визнають, що є геноцид. Уйгури чекають якихось дій щодо влади Китаю. 2019 senesi ayını tribunal Sir Jeffrey Nice yol başçılığında Қытайда vicdan mabuslarının күчнен organları alınğаны hakkında xulasаға keldi. Öldürülgen insanlarının sayısını belgilemege çaresizdir. Onlarının çoxusu Falun Gong meditasiya grupa azaları ve Uygurlardır. Tribunalının xulasasına göre Falun Gong azaları taqib etilmesi bu insaniyetlikке qarşı cinayetlerdir. Birleşmiş Milletlerinin insan hakları boyunca idaresi de Sinzyan bölgesinde olgan vaziyet boyunca esabat azırlay. Uyken komissar Michelle Bachelet'nin malumatına göre Қытай hakimiyeti mustaqil taqiqat keçirilmesi için ularını memleketke keçirmegenini kaydetmekte. Я впав навколішки і прикрив голову. Усе сталося за 30 секунд. Amerikanın Kentucky штатının Sakini uyaşagan şehirine viran etken торнадо nasıl kelip keçkenini tarif etti. Я підвівся і не міг повірити очам. З іншого боку будинку стін не лишилось. А тут було те, що ви бачите зараз.
Американын 5 штатындан бірде келді бір sıra торнадолар кечті. Ең азындан 100 кіші ілак олған. Я прийшов у гості до друга, почався дощ, посилився вітер. А потім я сказав, на нас що, поїзд їде? Вітер став ще сильнішим. Коли я визирнув у вікно, було вже пізно. Бірчоқ evler viran oldu. Onlar insan ғайып olғаны кібі танылмақта. Торнадо құрбанларының сайысы баяғы арта біле. Просто жахливо. Це пекло на землі. Не можу. Люди втратили все. І це просто жах, жах. Сент-Луиза янында ерлешкен ең бұйық интернет дүкенінің мал анбарында ең азындан 8 қадемелік oldu. Торнадо бинаның табанını көчіріп алды. Ве футбол мейданы ұзынлығында олған диварны виран еткен. Бұл кіші кичкене мужизе қында тариф ете. Анасының еві тамам виран олған анбар янында екен. Қаза олған сон о анасының еві тарафына чапқан. Анасының евіне аман-аман бір шей олмаған. Якщо ви не вірите в Бога, то ви нерозумний. Вам слід поговорити зі мною. Цей дім досі стоїть посеред поля руїн завширшки 90 метрів, завдовжки 800 метрів. Він на 100% уцілів. Ең чоқ Кентукки штаты зарар көрді. Губернатор бұл торнадо штатының тарихында ең виране олғанны қайдетті. Атта таш ве демірден иншаат етілген биналар баяғы зарар көрген.